Жителька Партизанського Катерина показує свій будинок, який був зруйнований в 2022 році внаслідок російських обстрілів. Говорить, важко стримувати сльози, дивлячись на рідне подвір'я. Якраз перед самою війною ремонти хороші зробила, газ у мене в домі був, а зараз нічого немає, я залишилась бомж. Здесь моя була спальня, якраз такий ремонт зробила хороший. Ну, і що залишилося? Все розбито. Видно, снаряд влетів сюди, в стінку, і попав туди. Визивали МЧС, щоб достали хлопці снаряд. Каже, зараз живе у доньки та зятя. Подала заяву на її відновлення. Пошкоджень зазнала і оселя Ірини. Жінка згадує, виїжджала з села під час бойових дій в березні 2022-го, а повернулась в листопаді. Потолків не було, все попадало, ну, накрили пленкою, і пленкою ми прожили до вересня місяця. Відновити дах, стелю та замінити вікна, каже, допомогли волонтери. Зимуємо під кришею і вже не страшно ні дощу, ні снігу, нічого. В селі пошкоджені та зруйновані майже 90% будинків, говорить староста Раїса Шульга. Для тих, хто залишився без домівок, встановили 9 модульних будинків. В двох з них облаштовані пункт незламності та медпункт на літній період. За програмою ООН, щотижня місцевим жителям волонтери доставляють хліб. Працюють два магазини, відновлена будівля сільради. Адмінбудівля, коли ми повернулися, вона була вже геть розбомблена, не було ні криші, ні вікон, ні, навіть отут у веранди стіни не було, ні дверей, нічого не було. Адміністрація наша Первомайська дала нам шифер, ми своїми силами накрили, своїми силами зробили ремонт. 10 квітня дало нам вікна, двері. Тут облаштували і пункт здоров'я. Оскільки будівля попереднього не підлягає відновленню, прийом веде медсестра, приїжджають лікарі-волонтери. Вони надають консультації, роблять ЕКГ-обстеження, роблять експрес-обстеження, загальний аналіз крові, ліпідограми. З ліками проблем у нас немає. Нам їх надають і комунальне підприємство, наша установа Вітовський районний медичний центр, Приміжково-Погорілівський сільський рай. З весни 2023-го в Партизанському відновлено електропостачання. Нині ведуться роботи з відновлення газопостачання. Повномасштабної війни тут було 86 газифікованих будинків. 4 будинки вже підключено до газу, всі інші ще не підключені, є пориви, визначають, де виток газу. Актуальною в селі залишається проблема водопостачання, розповідає староста Раїса Шульга. Внаслідок російських обстрілів були пошкоджені 2 водонапірні вежі. Цю ми відремонтували в початку села, своїми силами відремонтували. Вже купили нам, волонтери привезли 50 метрів труби, яку, щоб починити пориви у центральній магістралі. Ще одну обіцяли встановити представники благодійної організації, каже староста села. Відкритим залишається і питання відновлення школи в пошуках фінансування. Хочеться, щоб школа була, хоч невеличка, хоч якась одна поверхова. На даний час 35 діток, вони по онлайн займаються. Станом на січень 2024-го в Партизанському проживає 187 людей. До повномасштабної війни їх було майже 600, каже жінка. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина.